Чину гривню. Так відреагував директор агенції Василь Гошовський на публікацію в інтернет-виданні «Преступності.нет» стосовно марнотратства грантових та бюджетних коштів. Аби підтвердити свою правоту, в агенції замовили навіть незалежну аудиторську оцінку. У статті «Преступності.нет» під назвою «Агенція розвитку Миколаєва» проєкт під грифом «Секретно» журналіст закидає агенції нераціональне використання коштів, у тому числі бюджетних. Виражається це, зокрема, у завищених зарплатах проєктних менеджерів і в тому, що грантові кошти на реалізацію проєктів надходили не на рахунок агенції, а на рахунки інших організацій. У статті також сказано, що спонсори нібито надавали кошти, сподіваючись отримати договори підряду. Зокрема, це стосується проєкту освітлення небезпечних пішохідних переходів. Директор агенції Василь Гошовський цю інформацію спростовує. Якщо «Преступності нет» в себе на сайті офіційно публікує статтю як офіційне видання, ми вже до них звернулися з офіційним відкритим листом з проханням надати, з яких же вони інформаційних джерел взяли інформацію про цього підрядника, нехай вони його назвуть. Дивіться, всі кошти агенції, все те, що ми залучали, всі кошти бюджетні, які ми витрачали, ви можете зайти на OpenBudget і можете побачити абсолютно все. Ми абсолютно відкриті в цьому. Жоден з тих організацій, які оплатили ці роботи, вони точно не отримали підрядів ні в 2016, ні в 2017 році від міської влади. Вони взагалі на замовлення міської влади нічого не робили. Ми надіслали всі документи для перевірки в Державну аудиторську службу. Ми на сьогоднішній день зараз будемо проходити аудит і перевірку, це нормальна процедура, тому що грантодавець нам дає кошти, ми маємо надати йому звіт про виконання наших коштів. Крім того, ми зараз замовляємо експертизу наших проєктних заявок для того, щоб «Преступності нет» не розказували комусь якусь свою оцінку, давали суб'єктивно, а у нас був незалежний експерт, який нам скаже, чи це реферати, чи це дійсно якісь кошти.